виконуємо. Oui. Тимур, маска. Timour. Timour, quel âge tu as? Скільки років? Скільки років? Віком. 8 ans. Et tout va bien? Все добре, казав. Oui. Tu vas à l'école? Ти ходиш в школу, Oui. Et tu travailles bien? ти гарно працюєш. Oui. Est-ce que tu fais beaucoup de sport? Ти багато робиш всяких фізичних вправ. Combien tu passes de temps par jour au sport? Скільки часу на день ти проводиш в спорті? Скільки чи виділяєш для спорту? Мало. Да, Іноді Тимур? бігає на біговій доріжці. Яку похвалу? Parfois. Ну так, час, година зранку, година ввечері в нас. Ну не на спорт, а на процедури. Ні. На процедури. На процедуру. Зараз мова за фізичну. Ні. Не Pourtant, часто. papa et maman font du sport. А мама і тато? Теж іноді. Іноді бігаємо на біговій доріжці. En France, nous disons que la première chose que nous offrons quand l'enfant est diagnostiqué, У Франції говорять, що перша річ, яку ми даруємо, коли діагностований муковисцидоз, nous offrons aux parents des baskets ми даруємо батькам кросівки. pour donner Щоб приклад l'activité physique. C'est Фізично. le plus important. Це найважливіше. Parce qu'il faut l'espérance de vie Тому що тривалість життя передбачена, est conditionnée par la nutrition заснована на харчуванні et par l'activité physique. і фізичними вправами. La VO2 max, ventilation oxygène maximale minute, ВО-макс – вентиляція не максимальна. chez un patient qui a conservé un bon quadriceps, В пацієнта, який має гарні квадріцепси, гарні м'язи на ножках, c'est 5 années de vie de plus. це 5 років ще плюс життя. Donc c'est fondamental et il faut créer l'esprit sport dès le plus jeune âge. І треба з найменшого віку виховати в ньому це таку любов до спорту. Voilà. Il ne faut pas offrir trop vite les consoles Nintendo. Là. Тому ці всякі гаджети треба старатися. Ça c'est Мам минут par jour. minimum. Ah, maximum. Максимум Maximum 5 minutes par jour. 5 хвилин в день. Ok. C'est- Hein? Бачимо посмішку. Donc, retire tes chaussures. Ти можеш Faut зняти retirer tes черевички? chaussures. Буде жарко. Voilà, il est grand maintenant, il a des grandes chaussures de papa. Має великі черевички тата. Il a 7 ans. Він 8 ans. Il est 8 ans. Voilà. Alors, nous allons l'observer. Ми маємо поглянути, подивитися. Voilà. Et comment vous le trouvez alors? Il est beau. Il a le sourire. Він є Mais гарний, il a має les yeux- посмішку, але він має круги під. Non, il ne faut pas qu'il relâche. Але тільки вдихає, не Тільки вдихни. Вдихни, не видихай, затримай Вдихни дихання. дуже глибоко. вдихай. Він затримав дихання. Він не вдихає. Треба вдихати було без зупину. Так. C'est bon. Все правильно, так. Alors, il commence déjà à avoir une petite posture Бачите, що він вже починає мати постави. à corriger. C'est pas très important. Що треба коригувати. Це не Не- ще є так запущено. Il va terminer son schéma corporel à 12 ans. Своє дозрівання тіла він закінчив 12 років. Donc, il faut dès maintenant І тепер відтепер le mettre dans une posture de savoir faire des mouvements d'ouverture. Pour savoir se tenir. Nous avons une colonne de pesanteur sur la tête qui fait que nous mesurons 1 cm de moins le soir que le matin. Щоб ввечері ми на 1 сантиметр менше маємо. Le matin, on se tient comme ça, Зранку ми ось так, à 10 heures comme ça, 10 так, à midi comme ça, et le 12 soir comme ça. так, а ввечері так. D'accord? Et les jeunes aujourd'hui Зараз écoute молоді la люди musique, le rap. слухають музику реп, Alors ils sont comme ça. вони ось такі. À mon époque, on devait se tenir comme ça. В його епоху треба було ось так ходити. Et ce matin, j'ai pris mon petit déjeuner avec mes collègues. І цього ранку я снідав з моїми колегами. Et le jeune qui était à côté de І moi, молодий, який був збоку, il mangeait avec la tête dans l'assiette. він їв отак
з головою в тарілці. Ma grand-mère disait les animaux mettent la tête à la nourriture, Це бабуся його так казала, що тварини кладуть голову в їжу, les humains la nourriture à la bouche. а люди їжу в рот. Alors il était déjà à 7 heures le matin, il était déjà fatigué. І вже все. C'est bien. Souvent il faut faire attention au ventre qui gonfle Треба деколи бути уважним на животик, який надувається, parce que ça déforme le thorax тому що це деформує грудну клітку et que ça gêne le travail du diaphragme. і це перешкоджає роботі діафрагми. Alors ça s'entend quand les flatulences sentent mauvais, Це флетулянс, це les квашення. gaz. Ага, і коли гази вони пахнуть негарно, то Hein. On a ça, les gastro-entérologues ils connaissent bien ça. Les mucos ont une якщо odeur, гастроентеролог дуже добре знає. une odeur particulière. Що при мукоviscidозі кал має свій специфічний. Ну, але у вас немає цієї проблеми, скажімо. Ok. Alors, ça va? Це добре. Donc on va, il fait quoi comme aérosol tous les Що jours? він робить, як інгаляції кожен день? Що він вдихає? Сіль, Джусель. Du sel, très bien. Сіль, пульмозин. сіль, І пульмозин. пульмозин Так, і так. сіль ввечері. Et il prend les bronchodilatateurs avant? Бронходилатори. Non, Ні. Ну, тільки під час загострення. Під час загострення. pendant les cures. seulement. Пульмікорд D'accord. Pulmicor aussi. іноді дають, і біридуал, ну, перед Від сілі дуже великий кашель, а пульмікор, якщо ми робимо пульмікор, то цей кашель не такий роздражає. Брюсселі, то з боку. І Ой, апліповіков то реакція, ну, Сіль. на сіль Реакція на іде сіль дуже велика. велика. C'est la réaction au sel. Це реакція на сіль. Le sel, c'est fait pour fluidifier le mucus, Сіль для того вдихається, щоб зробити рідшою mais мікро. c'est très irritant pour la bronche, Але це дуже подразнює бронхи. parce que la bronche, dans la mucoviscidose, elle est déjà Тому inflammatoire. що при бронхі при мукозі вже запалені. Donc, nous donnons le bronchodilatateur avant Тому ми даємо бронходилатора перед тим, de faire le sel щоб сіль, pour éviter que ça fasse tousser et que la bronche s'irrite. ну щоб сіль не подразнювала бронхи і щоб бронхи ще більше не запалювалися. Сальбутамол чи все ж таки Salbutamol. біридуал? Salbutamol. Сальбутамол. Ouais. C'est ce qui est recommandé. Треба, щоб Il a des germes, з пульмонологом порадити. c'est le pneumologue qui décide. Це пульмонолог, який вирішує. Il a des germes, il a staphylocoque, Він має чи щось ще що. Стафілокок, більш нічого. pseudomonas, Ну, тест Non. стафілокок. que staphylocoque. Donc nous devons faire attention que le pseudomonas n'arrive pas. Ми треба так уважно, щоб не поселилися в Le наші. staphylocoque, ça prépare le terrain Він готує ґрунт для того, щоб pour туди d'autres germes. поселилися інші C'est бактерії. pourquoi l'aérosol doit être bien fait. Це тому інгаляція потрібно дуже добре робити. Et il fait l'aérosol avec Paris, un Paris. Парі, да. Paris et le LC Що? plus la Соль, Плати? Paris. соль, Апарат. Ви Апарат парі, апарат парі. парі, Є. парі і сіль парі 6%, або беремо Люсель сі сам. Voilà. Et vous avez l'appareil avec vous? Ви маєте з собою. У машині, в авто. У авто. нас Ви вайнер можете піти взяти швиденько. Да? Взяти? On le Є? fait там maintenant. литок. Два пханделю. Donc il a des muscles, Має м'ясо. hein, tu vois. Et il a une belle peau qui est Гарна bien, шкіра, bien élastique, еластична, qui n'est pas sèche. не суха. Montre ta langue. Покажи язичок. Язичок. А проблем. Bien, un petit peu blanc. Hein. Трошки білий. Voilà. Et les dents sont un petit peu. jaunes. З'явився Il a наліт fait жовтий нещодавно на зубах. Voilà. Від чого це може Il, бути? il brosse bien les dents. Це вам не скаже. І фобо, я треба. Ні, його не чистити. було. Ні. Ми вже думаємо, може це вода? Скільки часу це у вас? Місяць. Амо. Oui. Такий амо. Il faut nettoyer avec bicarbonate. З бікарбонатом чистити. Сода. Сода. Bicarbonate de Пасту спеціально soude. купувати. Є D'accord? такі Et la langue. і язик. Ok. C'est important pour le goût Це важливо et для pour смаку Да. l'hygiène. і для de- гігієни. Je ne donne pas de leçons. Hein. C'est dans ma tête, je fais un checklist, un devis. Hein, mais, parce que maman a l'air d'être Yeah, pas bien prendre ce зрозуміло. que je dis. Alors. Ні, він думає, що ви неправильно зрозуміли. Сіля, я. Я Voilà, c'est pour ça зрозуміла. que je ne veux pas la brusquer. Hein. D'accord? Ok? Serre-moi la main très fort. Стисни сильно руку, сильно, як найсильніше, як ти можеш. Essaye de faire mal. Старайся боляче зробити. Très fort. Les deux en même temps. 2 рази. Très fort. Сильно. Allez, fort. Сильніше. Сильно зроби, щоб Allez. Сильно. Encore, encore.
C'est bien. Це добре. Lève la jambe tendue. Підніми ножку. Підніми. Même celle-là. Цю. Très bien. Et Цю là? тепер підніми ножку. Non, ça va, on a du muscle et il faut le travailler un peu. Але Il треба faut трошки remonter bien. пропрацювати. Voilà. Et- Voilà, donc on doit étirer. Et je veux, tu prends l'air par le nez, Вдихни носом. et Носом. par la bouche. Носом вдихай, а видихай ротом. Je veux pas qu'il. Треба тако повільніше, щоб він видихав. Повільніше. Повільніше. Ні, ти дуже швидко тако Повільно. легенями видихає. Отако, не так зверху. Voilà. Отак. О. Молодець. Pas trop fort. Il a tendance à. C'est normal, il a 7 ans ou 8 ans. 8 ans, il veut être actif. Він хоче бути активний, тому він Moi, так je veux un форсується. soupir de relâchement. А він хоче такий легенький видих. повільний. Je fais faire écoute à papa. Non. Non. Oui, Угу. Окей. parce que là, ça se dégonfle. Non, c'est trop Ти actif. дуже швидко, ти тако, Медленно, Тім. і тут повільніше тако легенями видихаєш. Не спіши. О, там зараз більш Не спіши, медленно. Можна ще медленніше, плавно. ще повільніше, ще. Ok, good. Тобто не треба спішити, просто так плавно видихаєш, поняв? Ти хочеш Заважає тобі витащити? ця трубка? Можеш витащити, сказати щось чи ні? Ну, завий. Ні, поки що, поки. Може виймати, що його. Пояс такий спеціальний на грудну. Нижню культуру. Alors là, il pousse là, Він prends de тисне. l'air. Вдихай. Повільніше. Relâche. Видихай. Il doit pousser l'air quand il inspire. Et quand il relâche son soupir, il se détache de la sang. Він має так повільно вдихати, і коли він видихає, він ніби хоче позбутися Good. цього. Très bien. Oui, parfait, Сюди, parfait, щоб parfait. Запомнив як? О, Медленно. Угу. C'est bouillant, 37 degrés, du début à la fin de l'expiration. ну, це 35% D'accord. градусів на кінець. Comme ça, il renouvelle l'air. Так він поновлює своє повітря. Maintenant, nous allons voir s'il est capable d'emmener de l'air partout dans son poumon. Зараз ми подивимося, чи він здатний Це c'est pour запустити toi. повітря всюди в його легені. Alors, ce qu'il faut comprendre, Все, що мені треба зрозуміти. c'est un appareil dans lequel il ne peut que inspirer. Він може тільки туди видихає, ні, На- видихати, а вдихати назовні. Il n'a pas le droit de souffler dedans. Тому що як він туди вдихає, то туди бактерії. Dans l'appareil, Тільки ici, видихати. l'appareil est chiffré à 4 litres. Тут є 4 цифри, що 4 J'en ai літри. pris un grand parce qu'il va bientôt grandir Він взяв великий, тому що він скоро буде et il рости. lui faudra un appareil assez grand. І він буде потребувати більш великого апарату. Ну цього. Là-dedans, il n'y a pas 4 litres. Тут немає 4. Sinon, l'appareil serait énorme. Oui. Hein. Alors ici, il y a un voyant du débit. Тут є такі малесенькі. Угу. Quand Хорошо. il va непогано. inspirer, Коли він буде дихати, la cupule va monter là буде підніматися ця жовта et, c'est штучка. pas, et il doit la maintenir ici. І він має її там утримувати. Мгм. Et Тимур, si уважно la дивись. maintient ici, Якщо він її тут le утримує, volume qui est là est le bon volume qui a été pris. об'єм, який там, це той об'єм добрий, який він взяв. D'accord? S'il inspire trop vite Якщо він et зашвидко que la cupule дихає, monte, і це піднімається вверх, ce ne sera pas le bon volume. це не добрий це об'єм. не добре. Il tient ça dans la Він main це тримає в gauche, руці лівій. ça dans la main droite. Тімка,
Улибочка, бачиш, там гарненька. Ото туди треба так дихнути, Il inspire щоб dedans. на Et улибочки il держати. souffle en dehors. C'est ça qu'il faut. Видихає назовні. Він вдихає. Тимур, тільки туди видихати. Тільки туди дихнути туди. Вдихаєш, а хочеш видихати, ти трубочку забираєш і назовні. Добре? От зразу Так. вдихни. Вдох в трубочку, А видихаєш видих не в трубочку. Сюди не можна вдихати, On y розумієш, va. сонечко? Vas-y. Вдихай, а ви... Good. а тепер Très bien. будеш- Ok. Це що? Alors maintenant, tu dois inspirer et tu le montes et tu le tiens Щоб ici. ця жовта штучка і тут утримує. Так повільно її, повільно, не спіши. Видихни. Вдихай. Ні-ні, о, вище, вона дуже низько. Але ти повільніше. Ça va? Бо ти дуже швидко. Ну, Ти наверх швидко скачеш. робиш. Alors, je pense celui-là est un peu difficile. Це трошки Pour l'instant, важко pour для lui. нього. Je le mets de côté pour quand il sera plus grand. Це для того, коли він виросте, себе дасте. Зараз Je він vais піде prendre un брати. autre. Думаєш, це йому складніше. О, бачиш, де улибка? Пробувати. Ну ти будеш пробувати, Він ти зараз візьме попробуєш. менше його. Туди не дихати, бо там воно То я Оце вимиєте. Non, oui, il le garde dans celui-là. Merci. hein. Tu n'es pas trop fatigué, je vais traduire aux phrases après. C'est beaucoup de concentration. Hein. C'est du sport. Маленька Ти тема. трошки спорту зараз робиш, нічого. О, це тобі буде красиво. Малий. Non. Ні, ну, не туди. Наоборот. О, тримай. Ну, тут. і тримай, і тримай. Твоє Окей. завдання, щоб ця штучка була на ось тут і утримувалася там. Довго Повільно трималася. контролюється сам. Чим Ти більше, тим навчишся. лучше. Повільніше. Давай. Ще. Good. Давай. О, і тримай. О, молодець. Молодець. Все, Стоп. все, отлично. Супер. 3 fois, Три c'est рази, bien. це добре. 3 рази. Après, Потім il se fatigue. він замучується. On cherche la perfection. La perfection tout de suite, Ми dès la маємо première знайти- séance. Так, ми маємо все зробити, щоб це було ідеально, але ідеально з першого сеансу. Il arrive à tenir 3 secondes. 3 3 секунди потрібно. Un chimpanzé, 2 chimpanzés, Одна мавпа, Trois друга chimpanzés. мавпа, третя мавпа. en poussant la sangle. Штовхаючи цей пояс. Comme ça, nous sommes sûrs que l'air va І entrer. ми от таким чином ми переконані, Au що fond. повітря буде заходити в саме глиб легень. Et ça, c'est avant de faire І l'aérosol. це перед тим, як дихати разом. Comme ça, après, il va faire l'aérosol exactement. І після того він буде Comme ça. робити інгаляцію так, як треба. Отак, як D'accord? треба. Et on sera sûr que le produit І ми будемо впевнені, що, va là що où il doit медикамент aller. йде туди, куди він має йти. Est-ce que vous étiez là tout à l'heure? Чи ви були перед цим, як цю дитинку дивилися? Як цю дитинку дивилися, ви були? Так, Попередньо. мама була, так. Да. Voilà. Il monte là. Une seconde, deux, Ні, а трошки. Три треба. doucement. Повільніше. 3 секунди. Повільніше. Повільніше. Une seconde, 2 secondes, 3 secondes. Майже. Ще Très трошки. bien. Maintenant, Зараз. comme il est très intelligent, Так як він дуже мудрий, il fait la même chose, він робить ту саму les yeux річ fermés. з закритими очима. Закритими. Ти маєш відчувати сам уже собі це. Закриваєш D'accord. очки і так по відчуттю робиш. À toi, vas-y. Давай, Ferme les закривай yeux. очки. Не дивись Давай. туди. Давай. Une seconde. Chut, loupé. Bien, vas-y. Une seconde. Ferme les yeux tranquille. Stop. Повільно. Не переживай. Attends, je vais retirer la sangle. Знімлять пояс, і так можна. C'est Ти mieux. устав, Тимур? Ça va? Замучився ти? Замучений Tu ти? veux remettre le t-shirt? Хочеш футболку? Може, Tu veux ça? Mets ça. Tiens. Il va tenir les yeux fermés. Він має навчитися тако з закритими очима, щоб Alors, avec la sangle, c'est intéressant parce que il pousse la sangle з цим поясом це добре, того що він його штовхає, et son cerveau і його мозок sent l'air qui rentre
відчуває повітря, яке заходить. Pendant 3 secondes, il pousse la sangle. І під час 3 секунд він Et штовхається. quand il va faire l'aérosol, І коли він буде дихати les yeux fermés, з закритими очима, il va faire rentrer le produit. він зробить так, щоб заходив. Et à ce moment-là, on fait plus 10 minutes d'aérosol. І з цього моменту ми не робимо 10 хвилин інгаляції. On fait 30 bouffées. 3 тільки вдиху. 10 à droite, 10 à gauche, 10 assis. Три підходи. 10 наліво, 10 направо, 10 на бочку і 10 сидячи. Et entre chaque 10, І між кожних це 10 il fait un exercice він робить вправо, pour ne pas perdre sa concentration. щоб не загубити свою сконцентрованість. On fait un 3 en 1. Tu vois? Так, Ok? On y va? À toi. 3 підходи такі. Vas-y. Les yeux fermés. Закритими, так, закритими. Oui, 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 oui. Отлично. Молодець. З закритими глазами, молодець. Молодець. Refais-le encore une fois. Ще раз. Бачите, тобі легше без. О, супер. Oui. Молодець. Voilà. Maintenant, il a compris le... Pour prendre l'aérosol. Тепер він зрозумів. Зрозумів, як треба І так дихати? само треба, щоб він зрозумів, що Тіма, це отут так треба дихати. ось тут Так як треба ти. дихати, сонечко. Тімур, ти поняв? Це тобі так треба зараз дихати. Ferme les А ти yeux. заправила? Да. Закрий очі, сонечко. І роби так само. Так само, як з 1, трубкою. 2, non. Ні, за 3 швидко. секунди. Разом. 1, 2, 3, relax. Видихай, 1, молодець. 2, 3, non. За швидко. Ти маєш Швидко. коли каже, тобі лікар фрі, тоді видихай. Vous voyez? Розуміємо, так? Все. Très bien. Ще. Видихай. Bien. Donc c'est le 5e. Бачиш? Угу. Je résiste. Угу. Oui. Je résiste. Він просто тримає так, щоб. Papa. Ходіть, щоб ви потримали. Lâche. Oui, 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 oui. Encore. Ok? Stop. Fini. Ken. Ok? Maintenant, allongé sur le côté. Зараз на бік ляж, сонечко. На бочок, Тім. Зараз. А до готового Гош? Ще не відповіли. Звідки сверху? Тіма, так само. Медленно вдихати. Idem. Encore. Ще. Relax. Ще. Good. Супер. Oui. Oui. Encore. Ще. Bien. Добре. Très bien. Дуже добре. Relax. Відпочивай, розслабся. Et maintenant, exercice. І тепер вправи. Вставай. Стань, Тімка. Hein? Почисти. Voilà, comme ça, tu fais comme ça. Присідай. Allez, hop, Нижче трошки. Можеш нижче, Тімур? Але ти не відривай п'ятки від підлоги. Сонечко, ти відриваєш п'ятки. descends plus bas. Ширше ноги постав. Він п'ятки Tu просто. dois faire l'exercice. Ти не можеш п'ятки відривати від підлоги. П'ятки мають. О, молодець. І Vas-y. Encore. Нижче присідай. Plus vite. Супер. Plus vite. Швидше. Швидше. Сонечко.
Ні, п'ятки не відривайте. Пока. будь ласка. Маєте навчити, що п'ятки відривати, щоб коліна не впало. Він собі Alors, травмує et ça, tu sais стежок. ça. Ось так. Avec Руки les bras. вверх. Руки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Жорстко 14, сам, стоп. 15, Це треба 16, переривати. 17, Це потрібно Це після добре? закінчення Добре. переривати Vous avez процедуру. compris? Ти Інгаляція. можеш віджиматися від Да. підлоги. Тобто там Vas-y. пару хвилин, On y va. потім так. Allez. Hop. Hop. Молодець, ти дивись, який ти сильний. А, молодець. Bien. Allez, fort. Він каже, що він сильний, молодець. Et maintenant, tu étires. Ось так роби собачку таку. Собачку, Ось так Тимур. роби собачку. Тимур, як дядя собачку зроби. Возьми отак от руки. О. Він лише на місці і ось Où sont так. les physios ici? О, ось так. Tu es physio? Ну, і... Галя, питає, ні, де Галя? Галя? Питається, де фізіотерапевт, не дивиться. Bien. Voilà. C'est bien. Вставай. Все, вставай. Все. Лягай назад. Maintenant sur le dos, sur le côté. Спину. На спинку, так? На бачок. Regarde. Дивися. Дивися. Regarde ta main. Дивись на руку. Reviens. Назад. Allez, 2. Ще раз так. Ще нижче, нижче, молодець. Reviens. Назад. Allez, 3. Ще раз. Allez, plus vite. Швидше трошечки. Оп. Назад. Трошки швидше. Швидше. Дихай. Дихай так, як ти дихав повільно. Вдихаю тут, а тепер видихай, коли рука вертається. Видихай. Тепер вдихай. Тепер Des rotations ці ротації à tous les étages. на всі поверхи. On étire le mucus. Ми оцей Faire рота, rentrer яка de l'air. там є, ми її розтягуємо, і даємо зайти повітря більше. Et on garde la mobilité. І ми також утримуємо нашу клітку рухову. Cette mobilité, on la perd très vite. Бо інакше ми цю мобільність дуже швидко втрачаємо. Tout à l'heure, notre collègue disait, quand on a mal à l'épaule, je la voyais faire les mouvements et elle faisait Вона ось так робила. non, ça, ça. S'il fait ça, c'est pas bon. Якщо так робити, це не добре. Lui, aujourd'hui, il sait faire Він ça. зараз ще може це робити, тому ви маєте це утримати, щоб він завжди це робив. Si je reviens l'année prochaine Якщо він на слідчий рік приїде, а ви цього робити не будете, et que je le vois l'année prochaine і щоб він на слідчий рік теж приїхав. et que l'année prochaine, dans cet exercice-là, il Щоб s'arrête là. наступний рік, Il s'arrête là. щоб він так не було, щоб він тут зупинився. Je veux dire, Він скаже тоді, ce sont des tests. Donc, il doit toujours, toute sa vie, être capable de faire ça. до кінця свого життя він має це робити. Ok. Et même chose de l'autre côté. І на Перевертання. наступний рік. Навіть ми, якщо здоров'я ми не робимо вправо, ми втрачаємо цю еластичність, рухомість. Роби так само з цією ручкою. Вдихай. А коли ножка тут має стояти, утримуй коліно в цим. Зараз видихаємо, так? Ви Il розкриваєте, souffle en ouvrant. hein. видихаєте, Вдихаємо. і ви закриваєте, А, ви видих. видихаєте. Il souffle en ouvrant. Oui. Hein. Pas inspirer. Souffler pour étirer. Ah. D'accord. Attendez, encore. Quand on Ah oui, ouvre quand il ouvre, il inspire, il souffle. Він видихає. C'est pas, j'inspire. Il fait l'inverse de ce qu'il devrait faire. Він робить навпаки, ніж має бути нормально. Тобто, коли він відкриває Витягай. грудну клітку, він видихає.
Потрібно це видихати. важко, так, ну, зрозуміти, А. але це так. Угу. Pour étirer les intercostaux. Щоб міжреберні м'язи Parce розширювалися. que quand on tousse, Це пам'ятав сонце, коли les ти руку muscles відкриваєш, intercostaux se contractent. Видихати треба, коли Faut les руку étirer. назад водиш. Les ouvrir. Ok? Donc ça, c'est de tous les côtés. Maintenant, il se met на sur le два боки ventre. треба робити, і так, і так. На живот. Sur le ventre. Дайте поставлю салфетку, підніми. Voilà. Et les mains posées à plat comme ça. Et là, il va... Regarde-moi. Дивися на Тома. Дивись. Обережно, Дія Миколаївна. Розумієш? То ти ручки трошки вперед, напевно, мусиш поставити. Дивись. Ok? À toi. Ти давай роби. Впирайся ручками. Піднімайся. Піднімай. Ні, І, повністю. і туловище. Щоб ручки А. були рівні. Écoute. Ça, il ne doit jamais le perdre. Це теж він не має втратити ніколи. C'est toute la mobilité ici. І ici, quand on se remonte, on souffle, On souffle. Так, і коли піднімається, ви знову видихаєте. Ok? Видихаємо, коли піднімаємося. Maintenant, 4 pattes. 4 pattes. Видихати, коли піднімаємося. Так. Зовсім Ну, ну, ну. ніж фізично. Ok? Main droite devant la main gauche. Il ouvre et il descend. Опускайся нижче. En gros, c'est ça. C'est bien, regarde. Ти не робиш йогу. Ага, більше туди не почув. Видуваєш. Ага, ти розкриває собі це тобі більше. Et Давай другу руку попробуй. Став цю сюди. Сюди. І на цей бік. oh, mais Ні, але ти сонечко. Ага. Трохи отак трохи. dos du chat. Щоб оце розсягнути. Але ти не лягай на це. О, і тепер сюди. О, бачиш? Тепер іншу вправу дивись. Тіма, подивися, Дивися дивися на дядю, подивись. Отак треба робити. Постаєш. Вимити анкох льоша. Оскільки гатей. Дивись. Бачиш? А ну давай вставай. Отак зроби. Dos du chat. Ні, але тут руки прямо, бачиш? Dos du chat. І роби спинку вкотила. Да, молодець. І назад. Назад виправ. І О, on souffle quand On souffle en montant. comme ça. Là, il inspire Тут вдихаєш, et là, il souffle. тут ти видихаєш. Ось тут видихаєш, коли так робиш. Nous devons avoir le plus longtemps possible un thorax souple Чим довше ми будемо мати такі мобільну грудну клітку, тим краще. pour que le poumon à l'intérieur Щоб легені всередині puisse s'exprimer. могли розширитися. Lorsqu'il y a du miel dans le poumon, Є. du mucus collant comme du miel, Якщо є рота така липка, як мед, le poumon a du mal à... легені мають не s'ouvrir. можуть так відкритися гарно, як мед. Il faut forcer l'entrée de l'air І треба посилювати повітря, щоб їх відкрити. avec ça. Les médecins utilisent des appareils de ventilation Лікарі використовують pour апарати envoyer de l'air. вентиляції, щоб La mucoviscidose est une maladie de bronchectasie Досить хвороба, яка може супроводжуватися бронхоектазами et d'atelectasie. і ателектазом, спиніння. Et il y a des atelectasies au poumon profond. І я ектаза частіше в нижніх частинах легень. C'est pour ça que le mucus, on ne l'entend pas. І тому ми там мокроти не чуємо. Не зовсім. Et quand on n'entend pas le mucus, Коли ми не чуємо on мокроти, pense qu'il n'y en a ми pas. думаємо, що її немає, а вона там є. Alors qu'il est là, А якщо вона там є, mais il colle. вона липне. Alors quand il fait une heure de sport tous les jours, Коли він робить годину спорту кожен день, il court, il він fait du біжить, vélo, він катається на il велосипеді, monte l'escalier en courant. він по сходах біжить наверх. La pompe respiratoire fait bouger le mucus. Легені роблять так, що рухаються легені. Et là vous entendez le mucus. І ви тоді чуєте мокроти. Comme là, on entend. Зараз. Ça veut dire mucus, mais collant. Це значить, що є мокрота, але липка. Липка.
Donc, aérosol, hydratation. Maintenant, on fait l'aérosol de l'autre côté. Інгаляція, гідратація, пити треба. Скільки L'aérosol de l'autre côté. п'є, скільки буде? Та п'є. Воду п'є воду. Ми використовуємо жилет ще вестовський. Maman? Є сюди. Un chimpanzé, deux Одна лампочка, chimpanzés, друга лампочка, третя trois шимпанзе. chimpanzés. Два шимпанзе, Parce два que горіль. crocodile, pareil. Un crocodile, c'est une seconde. Un chimpanzé, c'est Шимпанзе, це une бере одну seconde. секунду сказати. Шимпанзе. Un ivano-franquiste, Іван, une seconde. це головне, щоб одна секунда. 2 секунди, 3 секунди. Ну, так, щоб 3 секунди було. C'est très collant, très thick. Ні, то без шимпанзе. Шимпанзе. Все. La séance est facile Сеанс легкий, parce que nous avons changé d'exercice tout le temps. тому що ми міняємо кожен раз вправо. Nous avons une trousse à outils Ми маємо такі умови. et l'enfant n'a pas le temps de se lasser. І дитина не має часу, щоб Il ne s'ennuie pas. On On fait l'aérosol. C'est rapide. On fait l'exercice. On refait l'aérosol. On fait le voltige. On fait le flotteur. On fait le siméos. La séance, c'est 20 minutes. Сеанс 20 хвилин триває, це сеанс системи. Mais 20 minutes où chaque minute compte. Але 20 хвилин там, де кожна хвилинка важлива. On peut faire une séance d'une heure. Ми можемо робити Ну, сеанс вона за rien годину, fait. але нічого не досягнути, якщо це неправильно зроблено. Треба защобувати. Ескіо Ну. мельоний. Ну? Non, pas la bouche. Ну? Сіль розпів погляни. Il respire pas, elle ne respire pas la bouche. On le voit, la valve bouge. Мені сказав, що він Non mais là, la valve, regarde. рухається. Бачиш, значить він вдихає. Il respire bien par la bouche. Він добре вдихає. Il n'y a pas de problème. Немає. Я просто іноді кажу, що без цього Дікеля, неефективно. сам діке це па ефектив, сам мельоний. Це C'est веос. que si, c'est effectif ça. Ні, це неправда. Il a 8 ans. Ні, 8 років йому вже, що це може робити. À 3 ans, non. À 3 4 ans, роки non. може так, що він À не 8 ans, ça знає. va. А 8 років це вже... C'est comme s'il fumait une cigarette. Il fait pas. Enfin, il va jamais fumer de cigarette, mais tu comprends ce que je veux dire. Так, тобто, Я він дихає зараз сигарету, то в мене... заставляю, застьобую, бо там будеш десь філонити, але... Stop, c'est bon. Voilà. Voilà, ok. Maintenant, il doit boire. Тепер він має попити воду. Де я ставила? А бутилочка десь була. Et normalement, il doit manger quelque chose, parce qu'en général, pendant la séance, il boit et il mange. Ага, навіть Де взагалі протеїн. під час сеансу краще і По пити, фермі. і їсти. І Навіть їсти? протеїни, так. Ну, Їсти потрібно? Ну, протеїн, можна. щоб м'ясо. Avant l'exercice, pendant l'exercice, après l'exercice. Вправа під час вправи, після вправи. Я її в кльок Les положив physios, туди, vous навіть. avez des questions? Avec question, physio? Маєте питання? Est-ce qu'on doit réserver la citation avant Bien sûr, on peut le faire. Марін, вже не треба. Дали. Спірограму точно не спірограму, книжки не Ну, затерпляють. пі. Спірограму не робити. Чи ти знайшла бутилку? Ні? Ну трошки ковтни. Ну, ми просто переживаємо, і горло то. Нормально. Марин, мы должны же делать, получается, на бок, то есть ровно, потом на бок, потом на другой бок. Je fais А як rincer це la жилетом bouche avec тоді ça. регулювати? Зараз запитаємо. Це щоб він полоскав, Pour avoir un bon goût dans la bouche. щоб мати гарний А присмак. можна запитання? Якщо у нас ми використовуємо завест, У нас жилет, як ми... Utiliser le gilet vibratoire. завест, La chest vest. Віброжилет. Non, як c'est його les Américains qui utilisent ça. Є. Ouais. Il n'y a pas d'études.
Американці це використовують, але доказової бази воно немає. Немає доказано, що це ефективно. La vibration à l'extérieur, elle est absorbée par, Вона глушиться elle est м'язами, absorbée par les tissus et l'os. м'язами і кістками. Elle Вона n'atteint глушиться. pas le mucus. І вона не досягає мокроти. Тому оцей сім'йоз, то він вібрує. Оцей Avant, on a utilisé des vibromasseurs. Раніше вібромасаж On faisait ось ми так робили. avec les mains ça, puis on faisait ça. А потім все. Bon, mais à l'intérieur, le mucus il bouge pas. Але всередині від цього, що ви робите, Si on мокрота veut, не рухається. Але Le на flotteur. практиці ми відчуваємо різницю. Якщо ми Тільки не саме робимо, диферанс. от Oui, parce qu'il est relaxé, il est secoué, mais ça fait pas le Від mucus, того, il що bouge він, pas. так, від того, що він відпочиває під час сеансу сели, але від того, що там рухається мокрота. Si vous trouvez la différence, vous devez continuer. Якщо ви бачите різницю, то ви можете продовжити, але знайте, що доказової бази цього немає. Vous devez continuer. Aujourd'hui, moi, nous sommes entre guillemets scientifiques, et quand on fait la Вони science, є науковці, on doit faire des études pour потрібно, prouver так, l'efficacité. потрібно як буде, ну, ці, що проводять. Це також треба Дослідження робити, щоб Nous доказати n'avons ефективність. aucune étude sur la chaise verte. І Я, ми наприклад, зовсім за те, що вчора не було. і може не сьогодні в нас фантастичний є. ефект, але ефект Ні, але я я відчуваю. схиляюся до думки, що ефект є. La vibration pour toucher le mucus. La vibration, elle doit être sur le mucus. На самої Elle doit être sur le mucus. La chaise veste crée des courants d'air dans la bronche, А ця куртка, ну, жилет, він робить просто рух повітря. des micro-toux. Малесенький кашель. Я не згодна, тому що дивіться, багато хто ж практикує елементарно в пульмонологічних відділеннях, завжди при загостреннях проходять масажну терапію. І мені, як мамі, в перший місяць, поки у нас не було цього жилета, це було дуже важко. Особливо, якщо дитина має синягнійку. Avec la veste Oui, Le traitement de quoi de la pneumonie, la bronchite, Par rapport à quoi par rapport sans veste. Et sans veste, c'était quoi Це дюви, дюви жух, Mais le traitement avec quoi лікування з чим? Антибіотики ви мали, що ви мали? В якому От сенсі? як у вас було загострення, ви одягали куртку, ви тільки куртку одягали? Ми його використовуємо щоденно. Ні, я розумію, але ви казали, що до того, як ви ніби приймали куртку, то ваше лікування проходило довше, Я ніж з руками курткою. масажувала. І в нас був брамітоп, це перша терапія антисинігнійна, і плюс ципринол. Це Без антибіотиків, без без економії. внутривенки. Це тільки от було. Бо я пересвідик, ляни, феям, попали. D'accord. Ok. Le traitement de la pneumonie, c'est les antibiotiques. Якщо ви вірите в це, ну, C'est les antibiotiques. Ну це не віра, це правда. ну може Parce бути. que Але воно c'est немає un доказової germe. бази. Хтось теж Ну вірить в чому? У колоса. нас просто не було доказової медицини, тому це важко доказати. Ні, розумієте, Чому? хтось п'є Всі флороксазин і в це використовують. вірить, а воно не має ніякого ефекту. І скажуть, ми п'ємо і нам добре. Ні, а в мене Насправді інше воно питання. немає. Як нам, маючи цей жилет, комбінувати? Я роблю, наприклад, Moi, aussi, 2 хвилини це, комбіни avec la veste. це жилет, а потім там вправи, чи як? Чи ось це, інгаляція, En même потім temps. жилет. Pareil, en même Ми temps. використовуємо ж батут, він стрибає на батуті. Pour respirer avec la veste. Oui, la veste, c'est une vibration à l'extérieur. Ви можете весь час дихати, маючи на собі цей жилет. В той самий час. І підключати аеробіку одночасно. Mais la PEP et la veste. Аеробіка. Non, c'est pas incompatible. Ce qu'il y a, c'est qu'il faut comprendre à quoi sert une veste. Pourquoi les Він не Américains вірить ont в acheté цю, une veste він не вірить. Просто сложно буде на бачок лягти і Дівчинка жилетом. лежала З жилетом. Ні-ні-ні, з жилетом. Маркетинговий хід. How many? А it's not? How many dollars? It's not Chest okay. vest. How much money for chest vest? How much Скільки money? коштує? Ну ми його брали в БУ. Не новий. Тому $2000 це БУ. 4 чи скільки? Mais le Дві, chest vest, дві, combien навіть. ça? Це Дві, нам- дві. Скільки це коштувало? Ми його взяли так, але новий? Ні, скільки ви Ми взяли? стали. $2000. $200 А скільки годин було? $2 В залежності від кількості відпрацьованих годин. Він відпрацював 9 годин. No, утилізен.
Avec tous Ні, les ні, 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 Américains. ні, ні. Ні, він в роботі був 9 годин. 9 годин. А, Це це d'occasion. виставковий Ils l'ont acheté стажок. d'occasion. просто. Ils l'ont acheté d'occasion, il avait déjà été utilisé. Ok. Утром і вечором Градація. Ok. 20 хвилин. Donc, Там режими. en résumé, je ne savais pas que vous utilisiez la chaise veste. Він не знав, що ви використовуєте. Je n'ai pas de problème avec la chaise veste. Він не має проблем з цією жилетом. Nous n'utilisons pas la chaise veste Вони не використовують цей жилет. parce que en France, pour pouvoir utiliser un appareil Тому що у Франції, щоб мати, щоб Et можливість que cette- використовувати один апарат, et que cet appareil soit remboursé і щоб par цей апарат le був gouvernement, якоюсь страховою компанією або державою повернений, il doit avoir fait la preuve de і physiothérapie. фізіотерапевт. Donc j'utilise les appareils qui ont fait Він des études використовує апарати, на які були проведені дослідження клінічні, які et qui ont montré que quand on utilise l'appareil, on a tel résultat. і показали, які, якщо ми це використовуємо, той результат. Ça ne veut pas dire que Але la це не chaise veste означає, n'a pas de résultat. це не означає, що цей жилет не має результатів. Si vous l'utilisez et que vous voyez des Якщо ви résultats, його використовуєте і бачите результат, c'est très bien. це добре. C'est très très bien. Maintenant, lorsqu'il y a une pneumonie avec des germes, Якщо є запалення, la chaise veste ne tue pas les germes. ну, це Ce qui tue les germes, ce sont les antibiotiques. Ну, зрозуміло. Це ми не наївні. Maintenant, la chaise veste ne fait pas entrer d'air dans le poumon. І оцей жилет не дає дойти повітрю в легені. Ça, oui. Оце так. La chaise veste ne permet pas à l'aérosol d'aller plus loin. Вона не дає, щоб цей інгаляція... L'aérosol bien fait, глибше. oui. А інгаляція, яка добре зроблена, так. La chaise veste ne fluidifie pas le Через mucus. вес не розріджує мокроту. Le PEP, l'aérobika, oui. Аеробіка так. La chaise veste ne déstructure pas le Через mucus. вес не руйнує мокроту, щоб вона стала така, щоб її можна Le випити. Simeox, oui. Mais la chaise veste peut marcher. Mais c'est bien. En plus, quand on l'a, on l'a. Autant Ми її l'utiliser. маємо, то й маємо використовувати. Vous pouvez utiliser la chaise veste Ви можете avec використовувати l'aérosol. з аерозолем. C'est pas gênant de combiner les deux. Тобто це можна комбінувати Ça me dérange pas. Dans différentes positions. в різних позиціях. Voilà. Et le seul moyen de voir une évolution, c'est avec le scanner. І один, що ми можемо знати нашу еволюцію цього прогресу, це сканер. Це якийсь сканер. Donc, les résultats, on les voit à chaque fois qu'ils ont un scanner. Сканер секвенс. Scanner bronchique. À l'hôpital, le scanner. Це X-ray? Oui, oui, c'est pas les rayons X, c'est les scanners, le scan. Ми не робимо такого сканера. КТ? Комп'ютерна томографія. Томографії? Томографія. Non, le scanner, on tranche. Ну, це комп'ютерна томографія. Ми D'accord. C'est le seul moyen de voir. Nous avons vu les photos hier des docteurs qui a montré toutes les impactions mucoïdes. C'est le seul moyen de voir si le traitement que nous faisons est Це bon. тобто томограф тільки показує, що у нас є добре. комп'ютерна томографія, ми її вчора зробили. У нас є свіжа комп'ютерна томографія тут. Mais combien de temps il fait la chaise veste? Скільки часу він з цією жилетом? 2 роки майже. А ні, Півтора. жилетом 1 рік. Ага. Non, mais Чего une ты séance, c'est Тому combien що de з temps? декабря. А ну, один півтора. сеанс це скільки часу? А? Один сеанс скільки часу займає? Там 20 хвилин в середньому. 20 minutes. 20. 20 вранці і 20 Ok, ввечері. ça marche. Du coup, est-ce que vous avez des questions? Питання. Donc là, nous aurions Слухай, а pu в essayer Франції de ж соль взагалі не використовують по статистиці. Ми Sauf дивилися. s'ils veulent essayer. Mais Хочете попробувати Семьовщину? Всі Львові сіє. oui, vous voulez essayer le CIMERS? Ok. А можна запитання? У Франції ми бачимо по статистиці, вони практично не використовують сіль. Чи це неправда? Тільки selon les statistiques français, vous n'utilisez pas du sel. Я думаю, що це Содогофер. Bien sûr que Содогофер. si. Сіль. Сіль? Сіль обов'язково. Сіль. Tous les jours, every day. Просто он, Et pulmosine surtout. Пульмазім і сіль. Дю сель. Так. Ça dépend de la Це qualité du залежить mucus. ще до якості мокроти Et ça dépend de l'inflammation de la і від bronche. запалення бронхів.
Quand la bronche est inflammatoire, le sel, Коли бронхи сильно c'est запалені, plus compliqué. то сильно це складно вже тоді. Parce que c'est très irritant. Mais Це дуже подразнює. nous Таку utilisons нам beaucoup le інформацію pulmazine. дали на конференції в Польщі. Тоді a Pologne, il a pris cette information que les Français n'utilisent pas du sel. Може, це Nous неправильно. avons 46 centres de référence 46 de la muco en France, Колісидоз у Франції, 46. 7000 patients muco, 7 тисяч пацієнтів. ils ont tous du І sel. вони всі мають сіль. З гіалуронкою. З Гіалуронка. гіалуронкою чи без? Асід гіалуронік Pas systématique, mais не систематично. dès le moment où il y a des études qui ont montré l'efficacité de quelque chose, c'est prescrit. Mais pourquoi l'acide? Dans quel cas vous mettez В ça? яких випадках даєте гіалуронку? Ви пишете, що не пульмонологи наші. Є сіль з гіалуронкою З або без. гіалуронкою йде, або без. En aérosol? Oui, il y a du sel avec l'acide hyaluronique et du sel sans acide. Non, du sel, nous avons du... J'en ai là, du... Ви маєте, щоб le показати? nom, Так. c'est à Зараз 6%. покажемо. Bon, on va faire le Simeox s'il veut, parce que sinon on ne va pas avancer. Alors, ça c'est pour lui, tout ça. Так як масить крем з гіалуронкою і вони нічого не дають, це може бути той самий ефект. Ну, бо це просто знову це гроші, крем з гіалуронкою. Багато в Польщі це використовують. J'ai fait beaucoup de formations là-bas et, Інформації там et j'ai beaucoup de collègues là-bas qui utilisent ça. багато моїх колег, які там це використовують. Et, donc c'est simple, ici vous mettez le filtre. C'est un filtre pour l'appareil. Для апарату. Et l'enfant met le tuyau dans la bouche ici. Це не в роті вкладається трубочка. Et la taille du tuyau est importante parce que c'est pour pas qu'il... là, Розмір важливий, щоб là au moins il peut refermer la bouche sur la langue en ayant la relaxation pour le faire. Je dois m'assurer avant, mais il est fatigué. Hein. Vous voyez, il est fatigué. На язик ти поклав, на язик. Il dort bien. Він спить добре. Спить добре, так. Oui. Є. Il ne fait pas des apnées du sommeil. Немає так, що він зупиняється, в нього зміни дихання під час. Ні, нема. І не кашляє ніч. Ночі він C'est- non, mais des apnées du sommeil. Il n'a pas fait les tests. А, ви робили тест на Pour les затримку apnées. дихання та вночі? Тести ви робили спеціально? такі? ні, Ніч, вночі. ночні, Робили ні. тест. Il n'a pas fait les tests. D'accord. Donc là, il doit être capable de relâcher l'air chaud sur ma main. Видихає. Voilà. Sans forcer, Не mais bien humide, bien chaud. добре зволожено, добре. Voilà, ça c'est mieux. On a entendu. Et pas. Розумієш, так швидко, а так D'accord. повільніше. Le plus important, c'est l'air qui entre. Можливо, C'est l'inspiration. повітря заходить, Parce que l'inspiration me permet d'entrer de l'air en arrière du mucus тому що респірація Quand- дозволяє з повітря et ouvrir la bronche. відкрити бронх. Et quand il va relâcher le soupir, on déclenche l'appareil Коли він буде видихати, треба запустити. et l'appareil va aspiration parce que la Це bronche не ne є se referme pas. справжня аспірація, Ce тому що sont- бронхи не закриваються, такі маленькі вібраційні штучки. Des milliers de petits bolus d'air Малесенькі такі Qui vide la тисячі bronche. маленьких повітря, які Да, да. et qui vident l'air. Так, так. Non, non, ça fait pas mal en toute relaxation. Devant qu'il se le dernier exercice. Oui, c'est fini après. Décroise tes jambes. Il est fatigué, on aurait dû commencer par ça. Voilà. Donc ici c'est tout bête, il y a un bouton, on appuie dessus. Тільки це на цю кнопочку нажати, Ici je vais mettre une séquence complète тільки et la puissance, найменший тиск, minimale puissance мінімальний. de l'appareil. Pose ta tête tranquillement. Quand je dis prends de l'air, Коли il ти кажеш inspire. вдихати, ти вдихаєш. Quand je dis relâche, il relâche l'air dedans. Видихаєш, ти видихаєш. Prends de l'air, Вдихай, relâche. вдихай, Prends de l'air, вдихай. relâche. Prends de l'air, relâche.
Prends de l'air, Вдихай. relâche. Вдихай. Il est excellent. Prends de l'air, Вдихай. relâche. Prends de l'air, Вдихай. relâche. Prends de l'air, Вдихай. relâche. Prends de l'air, relâche. Parfait. Супер. Prends de l'air, Тима. Вдихай. relâche. Видихай. Relâche. Тебе тяжелее уже, да? Nous avons changé de fréquence. Частота змінюється. А, частоту Et les змінює. deux derniers, c'est une fréquence à 6 Hz. Герц. Maintenant, nous avons fait un exercice avec lui pendant 10 fois, mais on peut s'arrêter entre deux. Il n'est pas obligé de faire les 10 Він не d'affilée. обов'язково всі 10 вправ зробити, можемо зупинитися. Et là, on a commencé à mobiliser le mucus. Зараз вже почав Il a été parfait dès le début. Він з самого початку гарно робить. On attend 45 secondes Ми чекаємо 40 et l'appareil va se remettre droit. Si je veux le sécher, j'appuie sur le bouton. Треба нажати на цю кнопку. Просушити цю кнопку. et ça sèche le tuyau. Не треба було. Ні. Це він On sèche le tuyau продуває. de façon à éviter les bactéries. Бактерії вбиває. Je vais lui donner la manette pour lui tout seul. Але тепер він сам має нажимати. Чим? Коли Тимур, вдихає, тобі самому треба коли нажимати. ти Буде. вдихаєш, ти маєш нажати. Clément, tu vas te poser. А як викликати? Regarde, Ні. Дивися, ти вдихаєш. А коли ти видихаєш, ти нажимаєш, тримаєш. c'est toi qui fais tout seul. Так. Dis-moi. Це ти сам. Clément, regarde-moi. Дивися на пана. C'est toi qui le fais tout seul, Це ти сам робиш. comme un grand. Як великий. Quand tu inspires, tu remplis ton poumon. Видихаєш і нажми кнопку. Ніж свої легені. Quand tu expires, tu А коли appuies ти sur le видихаєш, bouton ти нажимаєш на цю кнопочку. et tu restes appuyé longtemps. І ти так і нажимаєш і довго ти можеш, поки ти перший раз ти робиш. On y va quand tu veux. Коли ти захочеш, Tu mets l'embout en bouche. став цю трубочку. Язик під. Тобто цю штуку ти на язик ставиш. Язик знизу. Угу. Добре. Супер. Super. Нормально, Тим. Все молодець. Молодець. Але ти ляж, розслабся собі. Complètement relax. Так, розслабся собі, не напружуйся. плечі. Excellent. C'est la première fois qu'il utilise le Siemens. Це перший раз, що він використовує. Це перший раз. Il y arrive du premier coup. І він що зразу зрозуміє. Так, навчається. Так. Бо то кожна дитинка якось. Il a 8 ans. Excellent. Це має тут сюди дійти, я Так, ось А це червоне це що? це вже не треба. C'est l'indice de performance. То Це Le вказівник. mucus, lorsqu'il est stimulé, Мокрота, і коли вона стимульована, il bouge. вона рухається. Quand on arrête de le stimuler, Коли ми il перестаємо retrouve sa position стимулювати, initiale en 3 secondes. то вона назад стає на своє місце за 3 секунди. Plus on est capable de tenir de secondes, Більше, що ми можемо утримувати це, plus on mobilise le Більше mucus вона et plus il рухається. se déplace. більше вона пересувається. Le mucus se déplace de 2 mm par minute. Він пересовується 2 мм за хвилину. Du poumon profond, Глибоко легені, du fond du poumon au gros tronc. аж до верхніх відділів. Quand ce mucus est fait à 95% d'eau, Це коли він має 98% dans la рідини. mucoviscidose, c'est du miel. А в мукоviscidозі немає стільки вологи, це як мед. Il met beaucoup plus de temps à bouger. Йому треба багато більше часу, щоб рухатися. Donc les effets de la séance, Ефект c'est сеансу quelques heures après, це через декілька годин після, quand le mucus a eu le temps de remonter. коли мокрота мала час, щоб піднятися. Le plus important, c'est de le sortir des petites bronches Найважливіше це здати вийти із малесеньких бронхів, en le fluidifiant.
і зволожуючий. C'est pour ça que nous avons fait Це l'aérosol, тому ми робимо les інгаляції, étirements, le volding pour faire rentrer de l'air, різні. et ça pour secouer le mucus. Et comme ça, nous avons fait une séance. Si nous calculons le temps, elle n'a pas dépassé 20 minutes. Якщо це все правильно робити, то це має не C'est parce que перевищити nous 20 avons хвилин. beaucoup parlé. Це ми просто багато Ну, говорили. Si nous зрозуміло. n'avions pas parlé, Якби ми не en говорили, 20 minutes ми c'était б за fait. 20 хвилин це Et все nous зробили. avions tout fait. Encore deux? Déjà, Deux, c'est tout. це є déjà fatigué. Oui, mais deux c'est tout. Alors, il peut le mettre comme ça, Можеш так покласти її. ok? Et comme ça, Давай, il два le останні tient. рази вже. Voilà. Але ти розслабся, ляж собі. Excellent. Encore une dernière, the last one. Я Останній раз. The last one. Вибрався пошли. Et bien en bouche, bien en bouche, bien dans la bouche. Глибше в ротик, глибше. Plus dans la bouche, plus dans la bouche. Ага, добре. Все, молодець. Excellent. Сейчас він відключається і продувку делає. Tu es un champion. Super. Fini. Stop for today. На сьогодні досить знову. Вже дійсно.